Окупанти вдарили по житловому кварталу Запоріжжя. Щонайменше троє людей загинуло та десятки травмовано. Обов'язкова евакуація на Харківщині. Через постійні обстріли із прифронтових поселень збираються вивезти близько 11 тисяч українців. Контрнаступ не спинити. ВСУ успішно висадилися на лівому березі Дніпра. Що відомо про новий опорний пункт? Мільярди на допомогу Україні. Адміністрація Байдена оголосила про надання нового пакету підтримки. Що до нього увійде та коли чекати? Російський рубль пробиває дно, а українські БПЛА – оборону противника. У РФ паніка. Москва знову атакована дронами. Я бачила, як воно зробило. Вона вам не няш-мяш у рубриці «Зрадники» кримська прокурорка Наталія Поклонська. Ніяких няш-мяш. Це «Україна сьогодні». Я Богдан Лазука. Вітаю. Україна продовжує атакувати рашистів на лівому березі Дніпра. Зокрема, за інформацією російських воєнкорів, спецпідрозділи ВСУ зуміли висадитися в районі села Козачі Лагері. Там їм вдалося вибити з позиції черговий рашистський батальйон та створити новий опорний пункт на лівобережжі. Також у пабліках повідомляється, що 18 росіян розбитого підрозділу зникли безвісті. Офіційної інформації про цю спецоперацію поки немає, тож чекаємо на нові подробиці. А про загальну ситуацію на фронті розпитаємо у нашого військового оглядача. Він вже з нами на зв'язку. Вова, привіт, тобі слово. Богдане, привіт. ЗСУ впевнено контролюють ситуацію. Саме так починається сьогоднішній звіт Інституту вивчення війни. Зокрема, сили оборони продовжують оточувати Бахмут. Просуватися вдалося в районі Кліщіївки, Андріївки та Курдюмівки. Водночас атаки ворога, який намагається рухатися південніше Бахмуту, були відбиті. Зараз ініціатива на нашому боці. Зараз ми нав'язуємо ведення бойових дій. От. Зараз російські війська більше обороняються, ніж наступають. На південному напрямку сили оборони також йдуть вперед. Зокрема, відомо про наші успіхи в районі Урожайного та Приютного. Є інформація і щодо просування поблизу Роботиного та Вербового. Ну і, звісно, наші успіхи не могли не позначитись на втратах рашистів. За останню добу їх ліквідовано майже 6 сотень. Для деяких напрямків цього виявилося вже забагато. Зокрема, на півдні пораненими окупантами забиті майже всі цивільні медзаклади. Там освободітелі намагаються стабілізувати, щоб далі вести в Крим або в Росію. На півночі взагалі знадобилося викликати на позиції спецпризначенців військового госпіталю РФ, щоб ті якось вирішували ситуацію з пораненими. Вони прибули в Сватово Луганської області. І проблема в тому, що кількість убитих дуже велике і треба їх відправляти. Это, кстати, те, которых они забирают, и те, которых они не сжигают в полевых крематориях. В частности, в период с 1 по 7 августа из района вот, Сватово-Кременная в больницу Белгорода направлено около 500 окупантів з огнестрільними раненнями різної степені тяжкості. До речі, із того ж напрямку головне розвідуправління України напередодні опублікувало перехоплення телефонної розмови бойовика зі своєю дружиною. Відповіді окупанта вирізані, але судячи з питань і голосу жінки, і так все зрозуміло. Що опять, короче, починається жара? Нас не двигались, я надеюсь. А что ж они, я не пойму, у них оружие стало дальше стрелять или эти назад дали? Ладно, я поняла, извини. А зброя далі стріляти таки стала. Про це можна судити із знищення чергового російського гвинтокрила. Появляются все-таки средства ПВО среднего радиуса действия, то есть с дальностью где-то 20-40 километров, для борьбы вот с этими вертолетами. Ну і від гвинтокрилів до літаків. США нарешті надали довгоочікуваний дозвіл на навчання наших пілотів на винищувачах F-16. Вишколом займатиметься Данія та Нідерланди. Відомо, що вже обрана перша група, яка розпочне навчання цього місяця.
Решта претендентів поки проходять мовні курси у Британії. Надійшла до України і допомога з Німеччини. Зокрема, стало відомо про передачу нам 2 пускових установок «Петріот». Також до пакету увійшли 10 всюдиходів «Бандванг 206», півдесятка тягачів, кілька вантажівок та автомобілів для охорони кордону. За поки що не підтвердженою інформацією, Німеччина ще й придбала 50 танків «Леопард-1», які після оновлення також будуть передані Україні. Ну і на цю хвилину у мене все. Богдане. Дякую тобі, Вова. Дійсно, патріоти – це те, чого Україні зараз вкрай не вистачає. Особливо з огляду на інтенсивність, із якою рашисти б'ють по мирних українських містах. Цієї доби атака тривала цілих 5 годин. Окупанти намагалися бити іранськими безпілотниками. 70% шахедів вдалося знищити. Переважна більшість летіла на Рівненщину. Про наслідки атаки розкаже Катерина Колган. Катю, поділись подробицями. Привіт, Богдане. У Рівненській області шахеди влучили у нафтобазу біля Дубно. Здійнялася сильна пожежа, однак одразу скажу, на щастя, обійшлося без жертв. Задіяно 45 рятувальників та 14 одиниць техніки, в тому числі пожежний потяг. Працюють відповідні слідчі комісії, на чолі з керівниками силових структур, радіаційний та хімічний фон в нормі. Евакуація населення застосовуватись не буде. Ще під час перших днів Великої війни Росія активно атакувала наші паливно-мастильні бази. Тоді дісталося нафтосховищам на Львівщині, Волині, Рівненщині, Полтавщині, Дніпропетровщині та Одещині. Пам'ятаєте, як тоді виник дефіцит пального на АЗС? Наслідки матиме і сьогоднішня атака. Зрозуміло, що це перш за все удар для економіки, тому що на базі зберігалась велика кількість нафтопродуктів. Вона, на жаль, зруйнована, ця нафтобаза. Шкода, що страждає інфраструктура, яка в період кампанії збору урожаю дуже важлива. Вночі Росія вкотре атакувала і Харківщину. По місту Куп'янськ вдарили керованою авіабомбою. Цілили в міську раду, її будівлю пошкоджено. А внаслідок обстрілу села Кіндрашівка поранено 2 людей. Це прикордонне селище, воно досить близько до лінії фронту. Через посилення обстрілів в області можуть навіть оголосити обов'язкову евакуацію. Йдеться про 53 населені пункти. Вивезти можуть понад 11 тисяч людей, з них 600 дітей. Ворог продовжує терор місцевого населення авіаударами в тому числі, тому наша мета – це по максимуму збереження життів нашого цивільного населення. І не можу не розповісти про Запоріжжя, куди по житловому кварталу росіяни випустили ракету Х-35. Основний удар прийняв на себе місцевий храм Петра і Павла. Літня жінка, яка сиділа на лавці біля церкви, а також чоловік перехожий, який проходив мимо, опинилися в епіцентрі вибуху, тому вони загинули на місці. Пізніше з'ясувалося, що бабусю вдалося реанімувати, а російський снаряд забрав життя 43-річного чоловіка та 2 молодих дівчат – 21 та 19 років. Одна загинула на місці, інша боролася за своє життя до ранку. В соцмережах повідомляють, що дівчата були співачками і повинні були виступати якраз в тому районі, де стався вибух. Це відео вони записали напередодні. Всім привіт! Всім привіт! Привіт. Сьогодні ми приїхали трішки раніше, тому почнемо десь о 18:00. Трішки раніше. Ми просто не думали, що нас так швидко привезуть. Угу. Нас привезли сьогодні, тому на півгодини. І ми почнемо раніше. Да. Однак життя Світлани та Христини забрала російська ракета. Ще 9 людей постраждали, серед них 11-місячна дитина. Вибуховою хвилою пошкодило 15 багатоповерхівок, це, кажуть в мерії, понад 400 квартир містян. І ще одна важлива новина. Запорізька атомна станція, що зараз під контролем окупантів, цієї ночі тимчасово втратила живлення. Після цього її довелося перемкнути на резервну. Це означає, станція на межі блокауту, стверджують в Енергоатомі і пояснюють, основна загроза. За такого сценарію четвертий енергоблок перебуватиме в стані гарячого зупину. Окупанти використовують його із порушенням умов ліцензії та експлуатації. Тому в енергогенеруючій компанії вкотре наголошують на необхідності повернення АЕС під контроль України. Ось такі новини. Богдане.
Спасибі тобі, Катерино. Від себе додам, керівництво області вже оголосило про обов'язкову евакуацію в 37 населених пунктах Куп'янського району Харківської області. Своє рішення міська військова адміністрація пояснила тим, що останнім часом цей регіон окупанти почали дуже інтенсивно обстрілювати. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть свої думки в коментарях. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставте лайк цьому відео, а ми продовжуємо. Мільярди доларів на постачання зброї та допомогу Україні, підготовка КНДР до війни та зухвала розправа над еквадорським кандидатом у президенти. Про останні гучні світові новини розпитаємо у Анастасії Федоренко. Настю, вітаю! Привіт, Богдане! Новин сьогодні багато, тож розпочнемо з найважливішого для України. Сьогодні, 10 серпня, очікується оприлюднення звернення адміністрації президента Байдена про виділення мільярдів доларів на зброю та іншу допомогу Україні. Про це повідомляє Політико із посиланням на власні джерела. Видання зазначає, що цей запит також включатиме підтримку Тайваню і додаткові кошти для надання допомоги при стихійних лихах. Фінансовий рік у США завершується 30 вересня, тож бюджетні комітети Палати представників і Сенату передбачають включення коштів для України, Тайваню і не тільки. І до наступних новин. Польща та Латвія посилять охорону на кордоні з Білоруссю. Така ситуація склалась через збільшення міграційного потоку, в тому числі незаконного. З 11 серпня Латвія посилює режим роботи системи прикордонної охорони. Про це йдеться на сайті уряду. Цитую: «Наказ було видано для забезпечення недоторканності державного кордону та запобігання державній загрозі, беручи до уваги непомірно велику кількість спроб незаконного перетину латвійсько-білоруського кордону. Посилений режим діятиме до 10 лютого 2024 року. В свою чергу, у Польщі кордон посилять вдвічі більшою кількістю військових, ніж це планувалось попередньо. Про це в інтерв'ю повідомив заступник міністра внутрішніх справ Мацей Восик. Він сказав, що Польща планує додатково розмістити на кордоні з Білоруссю 2000 військових. Ця кількість вдвічі більше, ніж перед цим запитувала прикордонна служба. Загалом Польща планує розмістити на кордоні з Білоруссю 10 тисяч військових. Однак посиленням охорони кордонів не обійшлося. Додатково Польща та Литва розглядають можливість зупинення залізничних вантажоперевезень із Білоруссю. Про це зазначив заступник міністра внутрішніх справ Польщі в інтерв'ю агентству ПАП. Такі заходи мають спровокувати падіння товарообігу Білорусі з-під Небесною і викликати відповідну реакцію Пекіна. Тож китайцям доведеться послати Лукашенку правильний сигнал – не вживати заходів, які можуть їм нашкодити, пояснив Восік. Від війни економічної до цілком реальної. Голова КНДР Кім Чен Ын закликав військове керівництво країни готуватися до потенційного протистояння та вимагає збільшити виробництво зброї, зокрема ракетних двигунів та артилерійських засобів. Також диктатор закликав військових до проведення навчань для підтримки бойової готовності на випадок війни. Усі ці заяви пролунали на фоні відставки старшого генерала Збройних сил, який провів на посаді лише 7 місяців. Шокуючі новини приходять до нас із Еквадору. Там трьома вистрілами в голову вбили кандидата в президенти. Інцидент стався вчора близько 6-ї вечора. Смертельні поранення Фернандо Вільявінсенсіо отримав після передвиборчого мітингу. Серед постраждалих іще 8 людей. Такі новини на цю мить, Богдане. Дякую тобі, Настя. У Росії закривають доступ до інформації про війну. Про це заявила британська розвідка. За її даними, останнім часом у деяких регіонах РФ перестали працювати найпопулярніші сервіси VPN. Саме за їх допомогою росіяни зазвичай і дізнавалися правду про війну в Україні та реальну ситуацію у себе на батьківщині. Але вихід є. Про все найактуальніше за перебрику вже знаєте, розкаже наша Оля. Вітаю, колега. Ну як там справи на болотах? Привіт, Богдане. Спершу про тимчасово окупований Крим. Вночі там вкотре було гучно. Начебто захоплений півострів атакували 13 безпілотників. Михайло Розважав, який називає себе губернатором Севастополя, відзвітував, що 9 БПЛА збив російський флот. Та ще 2 були подавлені РЕБ.
Що з цього правда, невідомо, оскільки росіяни ретельно стежать, аби і крихта відео не просочилась з окупованого півострова. Тим часом погано сьогодні спалось і росіянам поблизу Москви. Її мер Собянін повідомив, що ППО збила на підльоті до столиці два безпілотники. Один у Калузькій області, інший у районі Центральної Кільцевої. Також пабліки поширюють ось це відео вибуху в районі Домодєдова. Да, я бачила, як воно взорвалося. Судячи з обговорень на цьому відео, то приємно, що росіяни починають розбиратись у тому, що і як у них горить та підгорає. А підгорає настільки, що в аеропорту Внуково навіть ввели в дію план «Кавьор», розвернули десятки бортів у повітрі та закрили літовище. Наприклад, рейс з Анкари посадили у Пітері. Тим часом з'явились нові відео і нова інформація щодо вибуху на Загорському оптико-механічному заводі у Сергієвому посаді. Блядь, це пи***я. Це просто пи***я. Уєбан, нахуй, є завод, блядь. Прикинь, на сварці, нахуй, откинуло просто, блядь. Начебто 4 будівлі зруйновані вщент та ще 14 пошкоджені. Що саме здетонувало та стало причиною вибуху, невідомо. Офіційно повідомляється, що щось здетонувало на складі піротехніки компанії «Піророс». Хоча сам директор підприємства від початку це заперечував і говорив, що вибух стався у сусідньому приміщенні, де знаходились металеві труби. Предприятие было обанкрочено, кто там сам работал на нем, кто занимался, непонятно. Что взорвалось, неясно, непонятно. Хлопок был очень сильный хлопок, само, естественно, сразу какой-то оранжевый само шар появился. Один хлопок, мощный хлопок. Разнесло часть котельной, значит, сам склады какие-то. Ось такі версії розбирає російське слідство. Помимо версії взрыва из-за нарушения промышленной безопасности опасных производственных объектов и диверсии, следователи также не исключают версию дрона. По ней БПЛА мог попасть в грузовик с порохом, приехавшим на территорию Загорского оптико-механического завода, и спровоцировать масштабный взрыв. При этом рядом со складом, где произошел взрыв, находилась еще одна партия пороха в 4 тонны. Чудом она не взорвалась. Цікаво, що такий вибухонебезпечний завод росіяни розташували прямісінько поруч із багатоповерхівками. Від вибуху у них повилітали москітні сітки. І що ви думаєте? Звичайно, знайшлись ті, хто вирішив не проходити повз такого подарунка з неба. Що значить валяється? Якщо валяється, то чиє ж, мабуть? До речі, про небо. На 2 години затримали рейс з Новосибірську до Санкт-Петербургу. Під час того, як літак рулював на злітну смугу, один з пасажирів побіг до стюардів і почав репетувати. Справа в тому, що цьому пасажиру на ім'я Віталій здалось, що його переслідують 3 бійців ЧВК. Іншим пасажирам довелось чекати, поки бунтівника вгамують та відправлять до лікарні. Такі справи, Богдане. Дякую тобі, Олю. Її обличчям прикрашали футболки, їй присвячували пісні, з образа змальовували героїнь мультсеріалів, а мільйони людей називали її «Няш-мяш». У рубриці «Зрадники» Наталя Поклонська. Вона стала взірцем підлості та продажності людей перед спокусою влади. Ніяких «Няш-мяш» і тому подобне. Я не допущу. Насправді за цим миленьким на перший погляд личком та прізвиськом «Няш-мяш» ховається зрадниця, яка разом із подібними їй колаборантами чимало доклалася до розв'язання кривавої війни в Україні. Я родилась в Луганской области, когда я была маленькой, с родителями переехали в Крым, то есть выросла в Крыму. Саме тут, у Криму, Поклонська здобула юридичну освіту та зрештою стала помічником прокурора. Їй пророчили перспективну кар'єру та високі кабінети. А потім у 2009-му Наталія Володимирівна щось не поділила із місцевим кримінальним авторитетом, за що була жорстоко побита у під'їзді власного будинку в Євпаторії.
В результаті частина обличчя у Поклонської стала паралізованою. Звідси і її незвична міміка та манера говорити крізь зуби. Для мене це лична велика трагедія. Подекують, що після цього Поклонська вирішила кардинально змінити власне ставлення до роботи. І замість боротися із корупцією, активно долучилася до неї. Не думайте, вона світ така вже якась. Вона там такі фокуси виділяють, що, говорять, прям дим коромислом. Свої основні фокуси Поклонська почала показувати саме за часів правління Януковича. Тоді кримська няш-мяш безсоромно за безцінь розпродала потрібним людям землю під забудову, кришувала кримський туристичний бізнес та налагоджувала відносини з місцевим криміналітетом. Я була причислена к числу государственных изменников, там предателей, как только меня не называли. Після початку Революції Гідності в 2013-му Поклонська швидко зметикувала, що їй, як і іншим замазаним корупціонерам часів Януковича, світить реальна люстрація. Тож кмітлива дівчина, яка на той час вже осіла у столиці, на швидку руч зібрала речі і чкурнула до Криму, де з нетерпінням чекала на прихід російських зелених чоловічків. Ведь она ж дура. Вы меня простите, но она конченая дура. Вы скажете, Фегин всех дураками называет. Да? Нет. Нет. Я был адвокатом у Ильми Умерова в Крыму. Я знаю, что натворила эта дурочка, Снегурочка, значит, с другими людьми. Как погибали люди, крымские татары там, из-за ее деятельности. А то с виду она такая няш-мяш, мяш-мяш. На самом деле... Сука такая, що, понимаете, людей зробила ні одного. Після анексії півострова Поклонська вибила собі тепле прокурорське крісло, а згодом, завдяки популярності у російських ватників, навіть стала депутатом Держдуми. Той період у її кар'єрі як найкраще відображає популярна в інтернеті пісня, нарізана із найяскравіших цитат кримської недопрокурорки. Та не дарма політологи вважають Поклонську недалеким політиком та людиною в цілому. Здавалося б, Наталя втілила заповідну мрію кожного колаборанта. Сиди собі у думі мовчки і не потякай. Та наша няш-мяш не протрималася і кількох років. Вирішила знову погратися в чесність. Спершу не підтримала поправки щодо підвищення пенсійного віку в РФ, а згодом взагалі виступила проти так званої спецоперації. Несколько все изменилось в последнее время, да, конкретно после 24 февраля. По мне, так эта буква «З» символизирует трагедию и горе как для России, так і для України. За ці небажані у Кремлі висловлювання Поклонську на швидку руч звільнили з посади заступника голови розпівробітництва та фактично викреслили з інформаційного поля РФ. Є у кожного голова на плечах і нужно ею думати, а не просто причесуватися кожне утро. Тепер зрадниця Поклонська чужа усюди і для всіх. Своєю запізнілою та вже нікому не потрібною антивоєнною риторикою вона не викликала співчуття в українців. Натомість вороже налаштували проти себе ватних зет-патріотів.